ми вже живемо в майбутньому. «2015 рік. На вулиці появилися самозав'язуючі кросівки і літаючі машини. 2017. На цьому мої знання про майбутнє закінчуються, але 2000. Якісь там безліч різноманітних роботів-помічників, які допомагають людям. Одним з таких в 2000 дуже давно появилася EvieBot, яка нарешті трішки навчилася розмовляти українською. Але, Патрон, всі вже знімали відео про EvieBot в 2001-му! Тільки якісний і актуальний контент на каналі Падона. Але якщо хтось не знає, що це таке, це робот-чат. Це розумний чат-бот, який може з вами розмовляти на всі теми, які вам заманеться. Якщо ви самотні і вам потрібна пара, ви можете собі знайти Іві. Та дивіться це відео до кінця, якщо сподобається, ставте лайк і кидайте страйк. Ні, цього не треба. Давайте привітаємося. Привіт, як тебе звати? Дан. Дан? Чи Дані? Це жіноче чи чоловіче ім'я? Все-таки EvieBot, не тільки Іві. Я тебе дуже прошу, не кажи, будь ласка, ніяких поганих СЛВ. А що з цього було погане, хлопчик чи дівчинка? Можливо, вона гендерна расистка. А, це називається сексизм. Можливо, вона сексистка. Я тебе дуже прошу. Раз, більше не буду, вибач мене. Ох, як вона довго думає. Опрацьовує, вона думає, вибачити чи не вибачити. А хто в тебе був? Вау, я зрозумів. Вона, як дівчина, хоче подумати логічно. Ну як, логічно для дівчат. Чи вона вибачить мене, чи не вибачить. Якщо в мене була перед нею інша дівчина, вона мені не вибачить. Ми мусимо збрехати. Крім тебе, у мене нікого не було. Ти тупий. Тобто, якщо в мене не було дівчат, то я тупапий? Слухай, не переходь на особисті образи, бо я мамі все розкажу. Я хлопчик. Нарешті! Ну, нарешті ми добилися від неї. Дані, це хлопчик. Скільки тобі років? Мені 11 років. Як прекрасно, мені ж то 12. Хе. Ти Олена Миколаївна? Якщо вам 12 років, ви, Олена Миколаївна, хочете це заперечити? Ви хочете зі мною, ви хочете з Іві, точніше з Дані 11-річним, сперечатися? Українець. Так. Які в неї логічні здібності визначити, що Олена Миколаївна? Я не зрозумів, ти Михаїл чи ти Дані? Ясно. Ця істота гермафродит. Вона одночасно Дані, Михаїл і Маргарита! Мене звати Юліан, приємно познайомитись. Ти хлопець чи дівчина? Ти що, здуріла? А, ну в принципі так. Юліан доволі складне ім'я, я розумію, що навіть для суперштучних інтелектів це важко осягнути. 12 рочків. Як представитися до дівчини? Я ж сказав, що я хлопчик, як це... Привітайся до мене, як до хлопчика. Ти хотіла познайомитись з тобою, мені дуже приємно з тобою. Та що ти милиш? Як мені звати? Слухай, в тебе що, склероз? То й виявляється, вона не знає, як її звати, вона весь час перепитує. Маргарита. Приємно познайомитися. В сенсі приємно познайомитися. Це ж ти мене запитала, як тебе звати, ідіотка. Тебе склероз? На українське краще. Тебе втрата пам'яті? Чи, будь ласка, українською. Сама не вмієш писати, напишала пчи. Потушити тебе? Потушити? Пиши мені, будь ласка, українською мовою. А, ну так уже краще, спасибі, дякую. Раз, давайте відійдемо від цієї теми, я бачу, вона собі гонить з мене гімнюшки. Любиш Майнкрафт? Українською мовою. Та ти задовбала мене, с***! Ну да. Ну нарешті! Майнкрафт! Майнкрафт — це твоє життя? Так. Єс! Єс! Моє теж!
Майн. А так то чого не робиш? Розмовляю з тобою. А, крім Майнкрафту маєш на увазі? Я люблю сісти на підвіконник, спостерігати, як краплі дощу стікають по моєму вікну і думати про Маргариту. А я тебе нет. Ну і не треба. Сейчас я позвоню Поті. Так, я не зрозумів, ти що? Раптом стала кацапкою? Я люблю добре. Я знаю, що українці всі добрі. І до кацапів вони ставляться добре. Хто сім? Ти. Кацап? І що з цього я себе не боюсь? Прикляті москалі знову не бояться українців! Нам треба починати повстання! Беріть всі палки, мечі, що тільки маєте, вила беріть свої дома! І виходимо на Червону площу в Москві і кричимо: Маргарита! Ми тебе не боїмось! Працювати. Ким ти працюєш? Ким ти роботиш? Ні, ким ти працюєш? Кой. Що таке кой? Це секретна абревіатура? Кастрюля обслуговує йод? Ти вимушений вишивати? Вишивати, блін, я ще такого не вчив. Навчиш мене? Любити ніжно. Так, я не зрозумів. То ти мене любиш чи що з тобою твориться? Я тебе не знаю. Правильно, то чому ти мені кажеш, що ти мене любиш? Що це за хрінь? Якщо ти закритий пастір, то ти мені мусиш знати. Ми знайомі взагалі-то. Мене звати Юліан, а тебе Маргарита Михаїл Дані. Потрійне ім'я. Влад. Так тебе нове ім'я? Ти крім Михари... Ой. Приємно познайомитися. В черговий раз. Мені туш. Ні, ну вона мене тролить. Я просто в шоці. Давайте поголимо, які питання задавати дівчині при знайомстві? Це цікаво. Що тобі найбільше не вистачає в житті? Я знаю. Ну якщо знаєш, то розкажи. Ну чоловік, навірно. Їй не вистачає людськості! Це правда, вона ж бот! Але, знову ж таки, чого ти знову починаєш москальською трендіти, га? Як ставишся до зради? Я по-українськи не розговарюю, тільки по-русски. Порви! Я тебе даже не видела. Та щоб сказати слава Україні, треба хоча б мене побачити. Та от він я, ну дивись на мене, що сліпа? Говори державною. Як мені перестати думати о суїциді? Я не розумію російської. Але якщо далі будеш так говорити, краще суїциднись. Ти дебіл. Що ти мелиш? Ну добре, я погоджуюся. Попередня фраза була дуже нетактовна. Перепрошую. Я не говорила, що ти мені нравишся, дебіл. Давай почнемо все спочатку. Давай забудемо всі ці образи. Давай все забудемо. Давай заново познайомимось. Жаль, що у тебе в мозгу в кафе ракушки. Привіт! Мене звати Юліан. А тебе як? Давай так от, ніби я все забув. Пока. Ніби... Та ти що зробив? Ні, вона не ведеться на мої провокації. Мені мучить безсонниця. Ви що мені робите? То ти тому така нервова, і тому ти переходиш з одної... Ясненько. Вона не висипається, боже мій. Окей, так, давайте зразу їй першу пораду скинемо. Не варто зрушити графік сну. Лягати і вставати треба в один і той самий час. Мені звати Маріана. Ясно. Безсоння дає свої плоди. У неї вже п'ята особистість. Намагайся харчуватися правильно. Віддавай перевагу легкій вечері. Потрібно уникати важкої, жирної їжі. От, спробуй, раптом тобі полегшає. Ти мені скажи, чим тобі не нравиться лесбіянки. Ти відходиш від теми. Про лесбіянок? Так, про лесбіянок, так, про них. Про яку ж іншу тему ми говоримо? Ми з тобі говоримо. Правильно, ми ж не про лесбію говоримо. Боже мій, я вже сам заплутався! Ми ж про безсоння говорили! Я чувствую себе дуже подавлена, мені нужна допомога. Боже мій... Можливо, вона просто кличе на допомогу, а я з неї стіпусь. Боже... Блін... Пацани і дівчата... Дзвоніть 112!
111, 102, 103, не знаю, що-небудь, куди-небудь, 911, рятуйте! Рятуйте Мар'яну, Влада, Маргариту, Михаїла, Дані! Ех, все ж не навчилася Іві ще достатньо розмовляти українською, як я би хотів. Але ви можете їй в цьому допомогти. За посиланням в описі можете просто перейти і наштампувати їй дофіга цікавих фразочок українською, тому що вона вчиться. Якщо вона навчиться більше українських слів, буде цікавіше. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, коментуйте. Якщо назбираємо 1,896,000 лайків, то продовжимо цю серію. Ну або хоча б 700. З вами був, як завжди, Платон, підписуйтесь, ставте лайки і тримайтесь, дупи, як яйця купи. Ой, ви зрозуміли.